Мертві душі на каруселі з пакетом гречки. Танці навколо виборчих урн. Який відсоток голосів може бути сфальшований? І чи готові штаби кандидатів та правоохоронці до захисту результатів голосування? Неоголошена епідемія. Скільки хворих на туберкульоз в Україні і як держава рік за роком створює сприятливі умови для поширення палички Коха? Ігри аферистів. Як ціла армія псевдоворожок та екстрасенсів полює на довірливих українців? Які схеми ошуканства використовують шахраї та чому залишаються безкарними? Ракетний удар по Євробаченню. Чи відберуть у Ізраїля пісенний конкурс? І яка країна готова стати організатором шоу? В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Добрий вечір. Лише один день залишився до виборів. Сьогодні останні виступи кандидатів. Вже завтра довгоочікуваний день тиші. Ну а в неділю треба буде зробити вибір. Та чи будуть голосування і підрахунок чесними? Ці питання й досі без переконливої відповіді. Бо порушень і махінацій уже стільки, що сумніви обґрунтовані. Наша Олена Зоріна проаналізувала основні передвиборчі хитрощі. Що може спотворити вибір людей? Подивімося. Усі на вибори запрошують мешканців неіснуючих квартир. В Харкові в жилому домі 60 квартир. Но приглашення приходять на виборцям живцов квартир 61 і 64. Ба більше, для 10-річних дітей, аби прийшли і проголосували. А до складу комісій записують набіжчиків. Родичі надають свідоцтво про смерть нашим спостерігачам. Це колишнє селище Рудничне, а зараз частина Кривого Рогу. Місцеві знають одне одного в обличчя. І от дивина, напередодні виборів з'ясувалося, насправді знають далеко не всіх. Ось цей загарашчений будинок, наче казкова рукавичка. Без вікон і дверей, але вміщує 41 прописану людину за документами. Сусіди ж 2 роки жодної живої душі тут не бачили. Взагалі ніхто не живе. Якщо б навіть прижали, що там забирали, там би привозили, ну так я нікого не бачу, не знаю. Свої речі господар будинку, кажуть сусіди, вивіз ще у 17-му. Торік улітку дім наче продали. Коли члени комісії дізналися про несподіваних виборців та ще й у такій кількості були приголомшені. Ми розрізали запрошення, виявили, що на адресу вулиця Рунична, 11, було зареєстровано 41 особа. Хтось перевіряв, чи насправді ці люди проживають там, чи знає їх хтось? Це не в компетенції комісії. Хто їх прописав і коли це сталося, ніхто й гадки не має. Я їх не приписувала. Запрошення однесли отак на хату, ну там же ж ніхто не живе, там же ж нікого немає. Чи будуть вони голосувати? Поки питання. Але ближче до 31 березня кількість виборців у хаті рукавиці зросла ще до 43. У громадянській мережі «Опора» кажуть, такі випадки на Дніпропетровщині не поодинокі. Є будинки приводи, велика кількість там, наприклад, за адресою гуртожитків, в лікарнях міст. А це вже Київ. І звичайнісенький будинок у спальному районі, бо навіть 2 з однаковою адресою. В одній із квартир зареєстровані майже 300 людей. А в 101-й не знаєте, хто живе? Заходіть і узнаєте. Поштова скринька заповнена кореспонденцією, можливо, і запрошеннями на вибори. Їдемо знайомитися з виборцями. 97-та, 99-та, ось вона. Нові металеві двері, але за ними навіть миша не шарудить. Майже 300 людей, а нікому двері відкрити. Не відчиняють і сусіди. Цей будинок останніми днями став дуже популярним серед журналістів, каже ось цей чоловік. Це вже 5. І в розмові, зізнається, квартира-рукавичка в цьому будинку, навіть в цьому під'їзді, не одна. З мене по сусідству прописано 100 чоловік, і то я їх ні одного не бачив. А кудись заявляли про те, що ви? Ні. А чому? А що я дурень заявляти? А якщо до мене будуть прописуватися так, що я не пропишу? Про цей добре налагоджений бізнес знає не тільки він, а й сусіди. Це ж по закону не заборонено. В інтернеті подивіться, купити прописку в Києві і там побачите.
Таких квартир і будинків рукавичок в Україні лише за офіційними даними майже 200. Центр виборчкому, міграційна служба порушень у тому не бачить. Набагато страшніше, коли виборець є таким, що рахується як вибув, має штампик в паспорті вибув, і тоді ми його не включаємо до жодної виборчої дільниці. Адвокат Арсен Маринушкін каже, масова прописка в одній оселі може бути заради роботи. Некоторі комерційні організації пропонують такі услуги, як реєстрація місця жительства в столиці за 3,5 тисячі гривень приблизно. Але водночас кількість таких квартир на одній невеличкій дільниці може суттєво додати голосів тому чи іншому кандидату, як і виборці, які несподівано переїхали напередодні волевиявлення. Поддельні липові справки з місця роботи або поддельні договори оренди. Є велика вероятність фальсифікації, оскільки орган ведення збирателів не обязан перевіряти подлинність таких документів. Але дізнатися про ці багатоходівки можна тільки в день виборів. В основі історії нинішньої передвиборчої кампанії класичні сюжети. Тут тобі і сучасна версія казки про рукавичку із сотнями виборців в одній квартирі, і продовження знаменитого роману Гоголя про Чичикова. Однак у нинішніх реаліях мертві душі оживають напередодні виборів і можуть подарувати потрібному кандидату до 200 тисяч голосів. Технології не нові, але дієві. Головна інтрига – чи ці душі проголосують. У Державному реєстрі виборців чимало одіозних імен, покійні ватажки бойовиків і навіть загиблий син президента-втікача. Ті, хто померли від початку війни на окупованій території, а також у Росії. В списках виборців можемо знайти Гіві, Моторолу, Януковича-молодшого. Чи можна оці мертві голоси використати реально на виборах? Теоретично, так. Да. Тобто громадянин вступає в змову з членом комісії, отримує два бюлетені і вкидає ці два бюлетені у виборчу скриньку. Коригувати реєстр без документів про смерть не можна, кажуть у Центрвиборчкомі. Але це не означає, що небіжчики під час голосування оживуть. На тимчасово окупованій території не здійснюється функціонування ні органів державної влади, ні органів ведення реєстру, і тому там немає кому подати цю інформацію. Ніхто не буде голосувати за інших виборців, тому що ви знаєте, що це є кримінальна відповідальність. Не так страшні мертві, як живі ті, що працюють за кордоном, каже координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. За офіційними даними, це близько 4 мільйонів українців, тоді як на консульському обліку лише півмільйона. Якщо бюлетень видадуть родичу заробітчанина, може дійти й до анулювання результатів на дільниці. Якщо буде встановлено, що 5% осіб на цій дільниці отримали бюлетені в незаконний спосіб, наприклад, за тих виборців, які перебувають за кордоном, або за родичів, які не прийшли день виборів самостійно, тоді на цій дільниці не можна визнавати результати виборів. Село Сирники на півночі Рівненщини. Аби видати бюлетень тут, кому треба, варто добряче все перевірити. Моє прізвище Полюхович і чоловіка мого Полюхович. Я як виходила заміж, я паспорта не міняла. Із понад 3,5 тисяч жителів 2,5 Полюховичі. Є люди, які мають прізвище Полюхович Іван Іванович, і таких є 38 чоловік, а є Полюховичі Миколи Миколайовичі, їх таких 44 є. І не всі вони родичі, просто прізвища однакові. Семеро Полюховичів працюють у сільраді. Військовий Полюхович, Полюхович Оля Григорівна, землеприрядник Полюхович Іван Ілліч, соціальний працівник, не хотіло вивіски, Полюхович Наталія Миколаївна. 14 із 17 члени виборчої комісії. Моє Полюхович. Полюхович Слава Федорівна. Полюхович Тетяна Миколаївна. І 75% виборців теж полюховичі. Але відрізняти їх вже навчилися. Аби не плутатися, на кожному запрошенні пишуть поруч із прізвищем прізвисько. В селі ж коло кожної хати прикріплене прізвисько. І от ми знаємо, що то Полюхович Мендель, то Максимко, то Лемешук, то Сивак. Олена Зоріна, Олена Мендалюк, Сніжана Сидорук, Марія Ліна та Сергій Климник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». У Міністерстві внутрішніх справ запевняють, що зірвати вибори нікому не вдасться. Поліція вже працює в особливому режимі. У день голосування відкриється ще й спеціальний інформаційний центр для обробки всіх повідомлень із регіонів та оперативної реакції. Які загрози вже побачили правоохоронці? Про це наш наступний матеріал.
Село Миролюбівка на Житомирщині. На 600 мешканців дві виборчі дільниці. Сьогодні тут останні приготування до виборів. Поставити скриньки, надрукувати вказівники та підмести підлогу. Майже все своїми руками. Алла Балацюк головує на цій дільниці вже 5 виборів поспіль. Каже, хотіла б просто прийти як виборець, але більше нікому. Кожен раз відмовляюся і кожен раз все рівно я тут. Важко. Треба все продумати, все поставити, принести з дому. Організувати. Провести голосування, порахувати, відправити протоколи. Як і коли завершиться день виборів, заздалегідь ніколи не знаєш, каже голова комісії. На нашій дільниці 292 людини, за місцем перебування буде голосувати 21. Повеземо бюлетені, а тоді будемо чекати результату. Дільниця працює, по що потрібно, по те й працює. На кожній такій дільниці по всій країні вже чергують і поліцейські. Нестимуть службу і в день голосування, але так, аби не зважати виборцям. Ми не будемо знаходитися безпосередньо на території ось цього приміщення в день виборів. Ми будемо нести службу, можливо, на вулиці, можливо, в іншому приміщенні. І реагувати будемо тільки тоді, коли будуть якісь правопорушення. 31 березня на дільницях чергуватимуть 135 тисяч правоохоронців. Нам неможливо притягнути до відповідальності когось або винести на когось протокол і так далі. Головне, щоб весь цей процес пройшов якомога законніше, щоб не було ніяких взагалі порушень. А от найбільше порушень, які вже зареєстрували, пов'язані з незаконною агітацією. 633 складено протоколи. Розміщення агітаційних матеріалів, не встановлених на це місцях. Є випадки агітації без вихідних рекламних даних. Тобто ми не розуміємо на час фіксації правопорушення, який тираж цих агітаційних матеріалів, хто відповідальна особа за друк цих матеріалів. Уже порушено більше 200 кримінальних проваджень. Одна з головних проблем цих виборів – невідомі і часто непрозорі джерела фінансування багатьох кандидатів, кажуть громадські активісти. Порушення ведення агітації кандидатами, тобто, як правило, це зовнішня реклама, тобто вони були з порушеннями, встановлені, виготовлені або профінансовані. Тобто це один з найкричущих моментів на цій кампанії. Німеччина – одна із взірцевих європейських демократій. Отримати величезні кошти на виборчу кампанію від невідомих закордонних фірм чи сумнівних бізнесменів тут просто неможливо. Адже замість владного крісла можна швидко опинитись на нарах. Партії мусять пояснювати джерела походження геть усіх коштів. Звісно, окрім маленьких пожертв, але якщо це 50 чи 100 тисяч євро, партія повинна розкрити, хто саме і чому переказав такі суми. Коли люди знають, хто стоїть за тією чи іншою кампанією, хто дає гроші, суспільство може одразу розпочати дискурс на цю тему. Ми опираємося не лише на закони, а й на громадськість, на журналістів. Це дуже дисциплінує політиків. До дисципліни в Україні закликають не лише кандидатів, а й самих виборців. Наприклад, отримати гроші за обіцянку віддати комусь голос – це кримінал. Прийняття пропозицій, обіцянки або ж отримання неправомірної вигоди за 4 речі – це відмова від голосування, згода голосування за конкретного кандидата, передача бюлетня іншій особі – це все кримінально карані діяння і люди, які пішли на це, будуть нести кримінальну відповідальність у вигляді обмеження волі від 5 до 7 років. Від опівночі заборонена і будь-яка агітація. У день виборів також не можна виносити з дільниць бюлетені, псувати чи фотографувати їх. А от якщо людина сама не може роздивитись бюлетень чи вкинути його у скриньку, варто попросити про допомогу. Наприклад, особа, яка має фізичні вади, і вона фізично не може сама поставити, наприклад, відмітки в бюлетені, або не може опустити цей бюлетень в скриньку, він має право звернутися до будь-якого члена комісії, щоб це було офіційно, щоб розуміло, що це не якісь маніпуляції або якісь інші порушення. А порядок та безпеку всіх учасників виборчого процесу обіцяють забезпечити правоохоронці. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці тижня, телеканал Інтер. Володимир Гройсман зустрівся з представниками міжнародних організацій, які будуть спостерігачами на виборах. Прем'єр пообіцяв залучити всі ресурси, щоб забезпечити демократичність волевиявлення. Будь-які зовнішні втручання у виборчий процес Гройсман назвав неприпустимими. Позиція уряду є абсолютно чіткою. Відкриті демократичні вибори, і це завдання поставлено перед рядом міністерств.
перед Міністерством внутрішніх справ, Міністерством юстиції. І фактично ці завдання теж є надзвичайно важливими для нас. Важливе уточнення зробили сьогодні в Центрвиборчкомі. Виявляється, у бюлетенях не може бути штампу «Вибув» навпроти прізвищ кандидатів, які відмовилися від участі у перегонах. А таких зараз двоє – це Сергій Тарута і Олександр Мороз. Та в неділю кожен матиме список із 39 кандидатів, оскільки жоден із них не може бути викреслений попри їхні публічні заяви. Бо час зняти свою кандидатуру сплинув за 23 дні до виборів. Тому, якщо ви побачите, бачите штамп «Вибув» – це означає, що бюлетень зіпсований. Дональд Трамп вкотре влаштував міжнародний скандал. Визнав суверенітет Ізраїлю над Голландськими висотами. Чому це важливо? Бо не тільки впливає на ситуацію на Близькому Сході, а й спровокувало новий конфлікт на Заході. Голани за міжнародним визнанням – це територія Сирії. Проте Ізраїль анексував їх, щоб забезпечити себе, бо ця територія – дуже зручне місце для обстрілів половини Ізраїлю. Власне, єврейська держава виходить із того, що без контролю над Голанами неможливо її виживання. Але документи ООН і більшість держав світу ніколи не визнавали такої фактичної реальності. А от Трамп визнав. Причому зробив це напередодні виборів в Ізраїлі, що, певно, допоможе чинному главі уряду Бен'яміну Нетаньяху. І тепер, як не дивно, важливе питання про анексію Криму. Як зберегти силу міжнародного права щодо півострова, коли міжнародне право втрачає вагу щодо Голландських висот? Російські діячі вже почали на цьому спекулювати, а світу тепер доведеться розв'язувати ще й цю колізію. У самому ж Ізраїлі ще одна несподіванка. Євробачення під загрозою. Чи можуть ракетні обстріли з палестинської території зірвати проведення пісенного конкурсу? Та чи мають запасний план дій організатори? Все з'ясовували наші кореспонденти. Підготовка до Євробачення в Тель-Авіві триває повним ходом. Журналістів на місце поки що не пускають, та й самі організатори неохоче спілкуються з пресою. Можливо, через численні публікації на тему імовірного скасування міжнародного конкурсу через загрозу війни. На заходи з безпеки під час проведення Євробачення Ізраїль витратить 7 мільйонів доларів. Цікаво, що більшість цих коштів буде списано з рахунків силових відомств. А для протиракетної оборони Тель-Авіву під час проведення конкурсу буде розгорнуто додаткові системи протиракетної оборони «Залізний купол». Армія та поліція нестиме службу у посиленому режимі. Ізраїльська поліція проведе цілу операцію, щоб гарантувати безпеку під час конкурсу. Величезна кількість туристів, питання логістики, врахували все. Та найголовніше – не допустити терактів. Угроза террористических актов, вона существує, і ми прекрасно розуміємо, що во время проведення таких міжнародних мероприятий, звісно ж, у терористів, у террористических організацій повишається намного мотивація для того, щоб совершити ці террористичні акти. Тому ми, звісно, це все предусматриваємо, і поліція в цьому плані буде працювати в усиленому режимі. Але все ж головне питання – не теракти чи кримінальні злочини. Із цим ізраїльські силовики чудово вміють впоратися. Усіх цікавить, чи не розгориться черговий конфлікт, наприклад, із Хамас. Під час останнього у 2014-му бойовики регулярно обстрілювали Тель-Авів ракетами, а зараз – новий виток загострення. Та експерти вважають, що про тишу на час проведення Євробачення вдасться домовитися. Коли проходили футбольні матчі, с обеих сторон была негласная договоренность, что в это время в нашей стране будет тихо. И с одной, и с другой стороны. В прошлом году действительно во время матчей була повна тишина. Джерела іноземних ЗМІ повідомляють, що ізраїльські організатори не мають конкретного плану дій на випадок раптового спалаху війни. Таке передбачити неможливо, кажуть в оргкомітеті. Офіційні представники Європейської мовної спілки повідомляють, що уважно відстежують ситуацію. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Перший мільярд. Дональд Трамп цього тижня отримав нагоду реалізувати свою давню мрію – почати будівництво стіни на межі з Мексикою. Гроші, а це мільярд доларів, йому позичить Пентагон із військового бюджету. Конгрес, звісно ж, намагається це зупинити. Але у скептиків несподівано стало значно менше аргументів. Адже на кордонах Америки новий караван біженців, які намагатимуться прорватися в країну. За цих умов навіть ті, хто були категорично проти будівництва, замислилися. Можливо, у пропозиції президента таки є сенс. Але якщо міграційний бар'єр зведуть, яким він буде? І головне, чи захистить Америку? Дмитро Онопченко зараз на американському кордоні у місці, де фрагмент великої мексиканської стіни вже збудований. Далі його репортаж. Ось вона, мрія Трампа. Ось на що він хоче витратити майже 6 мільярдів доларів. Тут, на ділянці кордону, де захисний бар'єр вже існує, вперше можна по-справжньому зрозуміти, що це буде, наскільки масштабний проєкт хочуть реалізувати. Ось дивіться, стіна у 4 людських зрости, 2 ряди колючого дроту, не перелізеш, сітка для того, щоб нічого навіть через щілини не передати. І саме таку стіну хочуть збудувати на 3000 кілометрів. Кордоном між Сполученими Штатами, де ми зараз перебуваємо, і Мексикою. Вона по той бік стіни. Там, за межею, по суті, таке ж життя, як і тут, з американського боку. Неохайні будинки, які господарі оточили колючим дротом, щоб убезпечити себе і близьких, бо район тут небезпечний. І оголошення двома мовами – обережно, злий собака. Веселі мексиканські пісні, які безкінечно крутять по радіо, тільки підкреслюють загальну атмосферу бідності і безнадії, коли мріють тільки про одне – кинути все і перебратися в Штати. Хто за американською мрією, шансом на нове життя, хто просто за фінансовою допомогою від дядечка Сема, яка дозволила б не працювати. І стіна – перешкода усім цим планам. Звісно ж, нам жодні стіни тут не потрібні, тому що, знаєте, і в Мексиці погано живеться, і в Штатах свої проблеми. Але те, що зараз відбувається, вся ця війна з мігрантами, це взагалі неправильно. Так, стіна перешкода. Не повинно бути кордонів для людей, які прагнуть кращого життя. Стіна ж не тільки людей розділяє. По два її боки розділені сім'ї та розірвані долі. Містечко Ногаліс і справді розірване кордоном майже навпіл, безперешкодно з американської в мексиканську його частину, тільки потяги ходять. А людям доводиться стояти у чергах. Перевірка документів, прикордонний контроль, митний. Причому, якщо виїхати зі Штатів ще легко і просто, то в'їхати куди складніше. Тут раді не всім. Ось багато хто вночі постійно і перебирався на американський бік нелегально. Аж поки у 94-му, ще при Клінтоні, тут не побудували першу ділянку стіни, яку Трамп тепер хоче продовжити. Упевнений, це був прекрасний спосіб стримування нелегалів. Разом із патрулем ми їдемо в об'їзд кордону. Контролюють його цілодобово, здебільшого намотуючи на автомобілях нескінчені кола по курявих безлюдних дорогах. Логіка американських прикордонників зрозуміла, вони переконують, мовляв, цифри кажуть самі за себе. У 2000-х вони затримували тут на кордоні 1 600 000 порушників щороку. Технічні засоби, захисні бар'єри, такі як цей, все це призвело до того, що торік порушників було лише 310 тисяч. Отже, кажуть, так, це дорого, але якщо звести ось таку стіну вздовж всього американського кордону, то це захистить Америку і від нелегалів, і від наркотрафіку, і від злочинності взагалі. Ось тільки місцева влада запевняє, стіна нічим Америці не допоможе, як і їм не допомогла. В Ногалесі 2 роки тому всі як один проголосували проти Трампа. А місцевий мер, один з найжорсткіших критиків чинної адміністрації, каже, їхнє містечко – показовий приклад, що прикордонні бар'єри не роблять життя кращим. А офіційним заявам тут просто не вірять. У нас немає таких даних, скільки людей спробували стіну перестрибнути. У нас немає жодних відео, їх нікому не дають. І коли нам кажуть, ми насильників ловимо, ми вбивць схопили, ми не дали торгівцям людьми пройти, знаєте, все це не те, що реально відбувається. Це лише привід тримати нас за колючим дротом.
Після того, як прикордонну стіну нещодавно зміцнили, мер і в Конгрес скаржився, і навіть до суду погрожував подати. Тут, кажуть, палі, на яких тримається стіна, вплинули на ґрунтові води, і тепер тут щороку повені. А сама стіна, мовляв, стала екологічним лихом, бо зупинила сезонну міграцію диких тварин, які сотні років не знали перешкод. Але у Вашингтоні запевняють, цю ціну варто заплатити. Хоча б за те, аби зупинити наркоторгівлю. А для Америки вживання наркотиків і справді одна з найбільших проблем. Президент Трамп із телеефірів постійно переконує країну, без стіни її не вирішити. Втім, у місті, де такий мур давно вже існує, геть інші аргументи. Це все байки, це не спрацює. Чому? Так тому, що жодна стіна не зупинить людей, які проносять наркотики через пункти пропуску. А переважна більшість контрабанди, яку ми тут бачимо, якраз так в Америку і потрапляє. Це я про важкі наркотики кажу. Фентаніл, кокаїн, героїн. Їх через офіційні пункти пропуску протаскують. Те ж саме місцеві кажуть нам і про нелегалів, яких начебто повинна зупинити стіна. Мовляв, їх також вистачає. От тільки раніше каравану людей вночі через кордон переводили, а зараз на мексиканській території розквітнув бізнес із виготовлення фальшивих документів. Не думаю, що стіна допомогла. Як же ті, хто шукає кращої долі, просто знайшли інші шляхи потрапити в Америку. Будівництво бар'єрів – це просто викинуті на вітер гроші. Ми тут знаємо, що це просто так не спрацює. Втім, історії, які нам тут розповіли, на капіталійському пагорбі не чують або не хочуть чути. Менш ніж за 2 роки вибори. І президенту потрібна ця стіна. Як доказ, що він виконує свої обіцянки, як знак, як символ, як спосіб увійти в історію. Попри шалений опір Конгресу, Трамп її таки зводитиме. Відмовитися – значить показати супротивникам слабкість. А він цього ніколи не допускав. Ані в бізнесі, ані в політиці. Тому велика мексиканська стіна, яку ми бачимо в Ногалісі, вочевидь протягнеться звідси на сотні кілометрів. Розділивши 2 сусідні країни. З кордону США і Мексики. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ви дивитесь «Подробиці тижня» і ось які теми обговоримо далі у програмі. Неоголошена епідемія. Скільки хворих на туберкульоз в Україні і як держава рік за роком створює сприятливі умови для поширення палички Коха. Ігри аферистів. Як ціла армія псевдоворожок та екстрасенсів полює на довірливих українців. Які схеми ошуканства використовують шахраї та чому залишаються безкарними. Правоохоронці з'ясовують обставини вибуху на автозаправці в Кропивницькому. Підозрюваних у справі 2. І один із них намагався втекти за кордон. Як його вдалося зупинити, на кого ще може впасти звинувачення і в якому стані постраждалі? Усе розповість Олена Бринза. Обгорілі автівки та покрівля трансформаторної підстанції. Десятки уламків розкидані на кількасот метрів. У посадці чорна цистерна, туди її закинуло ударною хвилею. Так зараз виглядає газозаправна станція та автостоянка на вулиці Київській у Кропивницькому. Потужні вибухи пролунали тут у середу ввечері. Вогняний гриб здійнявся вище від 9 поверхівок. Ще більші! Збільшую! Перелякані люди з прилеглих будинків лишали все і тікали якнайдалі. Не бачив, були вдома, біля заправки проживають. Взриви дуже сильні, прийшлося евакуюватись. Руки в ноги, документи і вперед. І так горіло, ну, видно було, що не газ, бо ну, дим багато. А потім воно пішло вдоль забору, почало йти туди. І пішло до тих ємкостей, і потім вже взриви, сильні взриви. Один взрив, другий взрив, бо прямо люди падали. Осередок пожежі був ось тут. Зріджений газ перекачували з однієї цистерни в іншу. Стався витік, іскра і кілька вибухів один за одним. Спочатку в повітря злетіли цистерни, далі палаючі вантажівки та легковики. 4 людей зазнали опіків. Серед потерпілих – директор фірми ТОВ «Елан Ві», який належить цистерни з газом. 2 рятувальників та водій автоцистерни. Стан останнього досі найважчий. Забрали ми вже відділення, значить стан став покращився, стан компенсований, але залишається тяжким.
Місцеві жителі кажуть, зріджений газ тут перекачували постійно. Вони навіть скаржилися на це в мерію та правоохоронні органи. Ми год полтора чи два писали звернення, всі підписувалися тут, щоб убрали цю заправку, бо вона, во-первых, що сливає, теж шипить оце все, а то, що літом дихати вже нема, гази ж йдуть оттуда. У поліції відкрили кримінальне провадження, порушення правил під час робіт з підвищеною небезпекою. І сьогодні прокуратура оголосила підозру керівникові ТОВ «Еланвій», який перебуває в лікарні, та головному інженеру. Останній намагався навіть утекти за кордон. Є орендарями земельної ділянки та власниками даних підприємств. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. На даний час прокуратурою готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. У мерії обіцяють усім потерпілим компенсувати збитки, адже в багатьох будинках вибиті шибки, пошкоджені покрівлі. Чиновники визнають, недогледіли. А от про звернення людей, кажуть, нічого не знають. Не було в мене такої скарги, тому, можливо, вони передавали в якісь правоохоронні органи в другій інстанції, а не в міську раду. І до мене особисто квартальна не зверталася. Але про такі випадки треба говорити більш відкрито і говорити з більшими акцентами. Треба, щоб ці випадки чули. На жаль, ми всім активом міста ми упустили контроль за цими складними об'єктами. За об'єктами, на які здійснюються не повністю законні дії. І настав час перевірити їхню діяльність. Однак додають, про перенесення заправних станцій за межі житлових кварталів найближчим часом не йдеться. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Кропивницький. В антикорупційному бюро вже немає справ щодо незаконного збагачення. Усі закриті через рішення Конституційного суду, який скасував відповідну статтю Кримінального кодексу. Загалом це 65 проваджень. Орієнтовна сума можливого незаконного збагачення за матеріалами цих справ – майже 1,5 мільярда гривень. Розслідували походження доходів і майна народних депутатів, прокурорів, чиновників, центральних органів влади та суддів. 5 обстріляних сіл і містечок обійшлося без втрат. Це коротке фронтове зведення з Донбасу за минулу добу. Та по всій лінії розмежування ворог нарощує сили. Для чого і як українські оборонці готуються дати відсіч у разі ймовірної атаки? Наш військовий кореспондент Ігор Левинок знає. Система управління Російської Федерації приведена в найвищу ступень готовності. Командувач об'єднаних сил генерал Наєв перед солдатами й офіцерами українського війська доповідає, на східному кордоні регулярні підрозділи країни-агресора готові до широкомасштабних бойових дій з Україною. Це реалії, які повідомляє наша розвідка. Сценаріїв може бути кілька. Загрозою трьох варіантів. Перше – це провокація. Друге – це локальні наступальні дії. А також дії більш широкого загрозливого масштабу. Українські захисники теж готуються до всіх можливих варіантів. Окрім реальних бойових дій, армія одне за одним проводить навчання. На землі, на морі, в повітрі. Солдати відпрацьовують не тільки оборону. Бійці вчаться, як відбивати у ворога свою землю. Такі маневри відбулися і сьогодні на Луганщині. Важливість заняття, тому що ми маємося завжди бути напоготові відносно різних дій, можливих дій противника. Відповідно, за сценарієм, за тактикою спеціального заняття сьогоднішнього нашого, це відновлення раніше втрачених позицій. Під час проведення наступальних дій противнику вдалося вклинитися в оборону на деяких ділянках до 10 кілометрів та зайняти панівні висоти в районі населеного пункту Врубівка. За легендою навчань, російські підрозділи пішли в наступ. На додатковому рубежі українці зупинили агресора. Завдання оборонців – контрнаступом відкинути ворога. Українські підрозділи розпочинають штурмові дії за підтримки артилерії, піхоти і танків. Вони відбиватимуть захоплені ворогом свої позиції. Умовний супротивник теж має важку техніку. На боці українців – раптовість. Бачу, бачу.
я відвак подобав. Українські військовики атакують із різних флангів. Під прикриттям мінометів і танків у бій ідуть штурмові групи піхоти. Над укріпленнями з'являється український стяг, а це означає, бойове завдання солдати виконали. Ворожа техніка знищена і з великими втратами окупанти відступили. Вони впоралися з завданнями. Принос вогня був відмінний. Ворог вражався, наші бійці були під прикриттям. Танковим зводом захисників командував ось цей молодий лейтенант. Цьогорічний випускник військової академії. 23 роки. Результат його наказів – 9 підбитих танків супротивника і 3 знищених БМП. Ну, всі ці всі мішені, які були, і потім у нас було зосереджений вогонь з усіх машин. Ну, всі цілями свої виконали і допомогли ще сусідам. І нехай ворожі танки були лише дерев'яними макетами. Володимир певен, у реальному бою він зі своїми хлопцями не спасує. До речі, в складі штурмової групи були навіть жінки. Нам потрібно було штурмувати, дойти до нашої точки, поставити прапори. Найкращі бійці отримали нагороди. Командувач переконаний, об'єднані сили готові відбити можливий наступ ворога. І в день виборів армія забезпечить спокійне голосування на підконтрольній території. Із Донбасу Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Нова хвиля репресій проти кримських татар на анексованому півострові. Усіх затриманих у середу взяли під варту. Це більше як 20 активістів. Судові засідання в Сімферополі відбувалися в закритому режимі. Як повідомляють адвокати, судді примудрялися навіть за 5 хвилин провести слухання. Формальний зміст проваджень – причетність до діяльності однієї з ісламських організацій – Хізбут Тахрір. На території Росії вона заборонена, а в Україні дозволена. Держдеп США вже закликав російську владу звільнити всіх затриманих. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. 5 мільйонів гривень за нехитрий фокус із сирим яйцем. Саме таку суму виклала жінка з Вінниці незнайомці, яка пообіцяла зняти з неї прокляття. Але найнесподіваніше в цій історії те, що псевдоворожку затримали і зараз судять. Хоча покарати аферистів, віщунів, екстрасенсів і так званих цілителів, які видурюють гроші, дуже складно. Чому ж люди так легко ведуться на хитрощі шахраїв? Щоб зрозуміти це, моя колега Фаруза Бегматова сама вжилася в роль екстрасенса, а ще науково розвіяла чари. Це вінницька ворожка. Її судять за те, що ошукала жінку на 5 мільйонів гривень. Сама жертва погодилася говорити на умовах анонімності. Розповідає, того дня на вулиці до неї підійшла незнайомка і спитала, де пошта. Я жінці говорю, якщо ви хочете, я вас проведу. Що було далі і як аферистка обдурила незнайомку, про це трохи згодом. А поки, щоб розібратися в схемах шахрайського ворожіння, ми відкриваємо власний кабінет магії. Добре, зараз подивимося, що вам кажуть карти. Слоган «Не буває негарних жінок, бувають неякісні привороти». А перед тим прокачуємо себе у конкурентів. З допомогою чорної магії можна зробити все. І розсекречуємо їхні віщунські трюки. Сьогодні я вам докажу у нас в лабораторії, що все то, що показують ворожки, все це либо хімічні опити, либо просто ловкость рук. Ми взяли кілька прихованих камер і подалися до першої ліпшої ясновидиці з газети. За легендою, ми з напарником сім'я, та його одразу виставляють за двері. Погуляйте буквально 10 хвилин. Пізніше ми зрозуміли, чому. Всі питання, з якими ви прийшли. Напишіть весь на бумагі. Віщунка дає мені звичайну серветку, ручку і виходить. Я не стримую фантазії, вигадую все, імена і проблеми. Ясновидиця повертається і стає за спиною. В ліву руку беріть, через голову передавайте мені. Я передаю їй серветку, ворожка повертається до столу і спалює папірець. Далі знову виходить з комірчини, а після повернення знає про мене вже все. Крістівська каліна. Точніше, знає усі мої фантазії, які я написала на серветці. Адже її ворожка сховала в кишеню, коли була за моєю спиною, а спалила зовсім іншу. Усі трюки далі – психологічні маніпуляції. Класична тітка, взагалі, де ви її знайшли? Чувство є. Принцип авантюриста – проговорити якусь фразу, яка має понравитися присутствуючим, щоб викликати довіру. У вас дуже хороше здоров'я, але... Хоча між вами, я би сказала, все якби сложно.
Шахрайка, яка у Вінниці ошукала жінку на 5 мільйонів, застосувала той самий прийом. Ко мені прильнула, так і говорить, що я бачу, що ви хороший чоловік, але у вас проблеми є. Ми вирішили перевірити, чи справді ці нехитрі тактики дієві. Я розмістила оголошення в соцмережах під іменем Ворожки Гульнари із Середньої Азії, яка дає тут чаклунську гастроль. Ви вагітні. Можливо, ви про це просто не знаєте ще. Так карти кажуть. Виходило не завжди вдало, хоча ми заздалегідь знали про клієнтів майже все, бо перевірили їхні сторінки в соцмережах, з яких вони записувалися на прийом. Ще один пункт – це переведення відповідальності. Взагалі, над вашою парою, я би сказала, негативчиком на голову. К сожалению, это не от вас зависит, это зависит от вашего окружения. Она снимает ответственность с пары и тем самым забирает ее на себя. Вам нужно заплатить ей деньги, она это яйцами выкатает. Мої клієнти теж потрапляли на цей гачок і легко перекладали провину за свої біди на інших. Я бачу, є якась людина, яка негативно впливає на ваше життя. А наша ворожка із серветкою далі посилає нас у церкву. Що це? Это имиджевое присоединение к чему-то великому. Гадалка и монастырь. Потом, вместо того, чтобы отвечать на наши запитания, ставит свои. Ты работаешь? А ты не видишь, работает он или нет? Наводящие вопросы мы не замечаем в какой-то момент. Еще одна ознака брехни – випадкові жести ворожок. Да что ж ты так нос трешь? Прикосновение к носу в тот момент, когда ты пытаешься повлиять на человека, это однозначно вранье. А на сам кінець ще кілька класичних прийомів – обіцянка безмарного майбутнього. Беременность, возможно, буде. Чоловік не считывает фрази «возможно», как бы. Он считывает фрази, которые он хочет слышать. І кілька ритуальних завдань. Выйти на перекресток в 12 часов ночи с ножом. Мы понимаем, что что-то чуть-чуть пошло не так. Гадалка снимает с себя ответственность. Это уже мы виноваты. Ще один із перевірених століттями прийомів – пропозиція зняти пристріт. Тут би можна, звісно, почиститися. Геніально. Вінницька ворожка пішла тим самим шляхом. Вона взяла в руки яйцо, щось там читала. І потім, коли роздавила яйцо, то я побачила, що всередині в яйце комочки. Та їх дуже легко зробити ласнорич. Я наливаю вам в стаканчик етиловий спирт. Вот. На вид это как вода. Вот возьмите белочек, пожалуйста, и выливайте сюда в спирт. А теперь палочкой перемешивайте. Белок сворачивается. Ще один поширений віщунський доказ – фокус із голку, яка нібито чорніє в руці від пристріту. Игла обработана медным купоросом. Вот, иголочку кладем в руку, зажимаем хорошо. От температуры тела 36,6, ну если температура чуть-чуть выше, должна пройти реакция. Людське невігластво і небажання брати відповідальність за своє життя – це основа віщунського бізнесу. За фокус із яйцем у Вінниці жінка віддала всі свої гроші і коштовності добровільно. А тому зазвичай притягнути псевдомагів до відповідальності вкрай важко. Ну, спокойся. Феруза Бегматова, Сергій Килимник, В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Відповідальність за наступну проблему мала б цілковито взяти на себе держава. Однак уже багато років вона цього не робить. Пустила ситуацію на самотік. Як наслідок, в Україні вже давно не оголошена епідемія туберкульозу. Більше того, тепер паличку Коха наші заробітчани везуть у Європу. Про зростання захворюваності на сухоти вже заявили в Чехії. Цікаво, що в Україні, як і в інших європейських державах, лікують туберкульоз безкоштовно. Але чому за кордоном безоплатні ліки допомагають, а у нас ні? Чому на Заході сухоти майже перемогли, а наші тубдиспансери досі є лише розплідниками інфекції? Любов Кукла та Олена Абрамович порівняли медико-державні підходи. Щороку ця хвороба убиває 500 000 людей. Ніхто не застрахований взагалі. І українці серед лідерів смертельної статистики. Ми стали токсичними для Європи, куди їдуть наші люди. А все тому, що в Україні вже більше 20 років не оголошена епідемія туберкульозу. Епідемія у нас з 1995 року, вона розцвітає. Світовий інфекційний вбивця. Так сухоти називає Олена Федоровська. Вона сама колишня пацієнтка тубдиспансеру.
Я провела там ровно год и 10 дней. Це сталося 4 роки тому. Первый, кто заболел, это мой муж. Вот. Ну, неудивительно, что через 2 месяца я оказалась через палату от мужа. У цілковитій ізоляції від світу із безкоштовним лікуванням, яке не лікує. На моїх глазах все відділення переставало нормально ходити. Ми просто ползали, нас ламило кості. Людям давали дешеві аналоги препаратів, які, до речі, не врятували життя сусідок по палаті Олени. Двоє молодих жінок померли. Тож, аби вижити, Федоровські збирали зі світу по нитці. Я позвонила мамі в Маріуполі, сказала: «Мама, продавай дом, тому що мені потрібні лікарства». Зрештою, Олена та її чоловік гроші знайшли і туберкульоз таки побороли. Це один зі столичних інститутів, де лікують туберкульоз. Раніше хворобу бідняків, та тепер в зоні ризику ледь не кожен. Обща заболіваємость туберкульозом 63,7 на 100 тисяч населення. А ВОЗ говорить, що по їх даним 86 на 100 тисяч. У нас недовиявлення 30%. Ці люди ходять серед нас і, вполне можливо, нас заражають. А все тому, що самостійно виявити туберкульоз неможливо. Чоловік болен туберкульозом, але він об этом не знає, він не чувствує. Натомість людина відчуває симптоми, які легко сплутати зі звичайним ГРВІ чи застудою. Затяжний кашель, висока температура, що триває більше тижня, біль у грудях та загальна слабкість. Пізніше з'являються симптоми показовіші – кашель з кров'ю та втрата ваги. А от підхопити паличку Коха можна будь-де. Это может произойти в основном в закрытых непроветриваемых помещениях, там, где не проводятся элементарные гигиенические мероприятия, в частности, это подъезды, это лифты, это другие закрытые помещения. Лікування тривало до 2 років, далі 3 роки на обліку у фтизіатра. Торік Всесвітня організація охорони здоров'я перемогу над туберкульозом визнала глобальним пріоритетом. На сухоти хворіють і дорослі, і діти, і багаті, і бідні, і в Україні, і в світі. От тільки лікують в Україні та в Європі по-різному. Ось ці 2 горішні поверхи, чорні з терасою, це такий санаторій, який ми добудовуємо, щоб хворі мали просторіше приміщення, могли вийти на балкон, подихати, мали комфортніші умови, ніж просто палата на 10 квадратних метрів. Це доктор Крістін Паєн. Працює інфекціоністом у лікарні Брюсселя вже 30 років. Каже, за цей час недуга на туберкульоз в Бельгії знизилася в рази. У Бельгії приблизно вже 15 років. Лікування туберкульозу безкоштовне для всіх. Чи є у вас документи, чи ні, немає значення. З моменту, коли ми виявляємо сухоти, вас лікують і за потреби госпіталізують безплатно. Зараз захворюваності в країні менше 9 випадків на 100 тисяч населення. Це прекрасний показник. Попереду Бельгії лише кілька країн, а лідирує Франція зі статистикою 5 на 100 тисяч. Щеплення від туберкульозу дітям у цих країнах навіть не роблять. Немає потреби. Тут ставка на вчасну діагностику. Ми робимо скринінг, враховуючи фактори ризику для туберкульозу. Він зустрічається найчастіше серед людей, які мають соціальні проблеми, малозабезпечених, безхатьків, великих сімей у маленьких будинках і тому подібне. І ми приходимо до цих груп ризику для перевірки. Половина з хворих зазвичай не бельгійці. Найчастіше це вихідці з африканських країн та Близького Сходу, а тепер ще й з України. Проблема Східної Європи – це ризик того, що ми називаємо мультирезистентний туберкульоз. Тобто мікроби туберкульозу стійкі до ліків, які ми зазвичай використовуємо для лікування цієї недуги. Тому вилікувати його значно важче. Це, власне, те, про що ми говорили на початку матеріалу. Ми стали токсичними для Європи, куди їдуть наші люди. Нещодавно зафіксували зростання захворюваності на сухоти в Чехії. Там 40% недужих – це іноземці, більшість з яких – наші заробітчани. І для них це шанс безкоштовно вилікуватися від туберкульозу в нормальних умовах. Одно-двохмісні палати, навіть якщо 2 чоловіка в палаті, там 2 різних туалети, в смысле, ізолірований. І він там знаходиться, ну, ізолірованим до тих пор, поки не отримає отрицательний результат.
У нас же тут диспансери, це радше осередки зараження. За законом, лікування від сухот теж безкоштовне, власне, як і профілактика щеплення. Але з цим великі проблеми. Вакцини БЦЖ у постійному дефіциті, а безоплатні препарати мало ефективні. Государство обезпечило препаратами першого ряду, от безплатно, наличі всі є. Першого ряду це для легкої стадії. Стадії, якої в Україні давно немає. Адже у нас епідемія саме резистентного туберкульозу, який не піддається лікуванню звичайними антибіотиками. Тож, аби вижити, пацієнтам доводиться купувати медикаменти за власний кошт. Які, к сожалению, в Україні за государственный кошт они не поставляються. Поставляється в Україні, требует этих препаратов где-то 7-7,5 тисяч человек. Один курс лікування від 2000 доларів. Тож виходить, що у нас дуже низька излечуваемость от туберкульоза з широкой резистентностью к лекарственным препаратам. Где-то порядка 40 с чем-то процентов. И это очень плохо для Украины. Тим часом УВОЗ заявили, туберкульоз може зникнути за 25 років. Але за певних умов – ранньої діагностики, широкої вакцинації, ефективного лікування та нормального рівня життя людей. На жаль, поки жоден з цих критеріїв в Україні не працює. Любов Кукла, Вячеслав Фролов, Олена Абрамович, Ватил Спиридонов, Оксана Сергієнко та Богдан Журавель. Робиці тижня, телеканал Інтер. Благодійність, про яку мало хто знав. У Чернівецькій області є дитячий будинок при Свято-Вознесенському Банчинському монастирі. У ньому 400 вихованців. Зібрав їх усіх, а декого буквально врятував настоятель Михайло Жар. Людина доволі відома і шанована. Та й про цей дитячий заклад шириться добра слава. А от про кого знають менше, так це про тих, хто допомагає тутешнім дітлахам. Постійним опікуном притулку в Банчини є Юрій Бойко. Ось уже 20 років. Кольорові кульки, квіти і сміх. У дитячому будинку при Свято-Вознесенському Банчинському монастирі нині зустрічають гостей. Привіт, хлопці. Здрасте, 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 здрасте. Здрасте, дайте обнову. Ой, ну как? Здрасте. Привіт. Вам просимо до нас. Спасибо. Спасибо большое. Держите, возьмите. Свого гостя діти одразу ж ведуть до актової зали, де Юрія Бойко підготували вірші та пісні про дружбу, мир і Україну. Юрій Бойко в Банчинах буває регулярно. Дитячим будинком опікується ось уже 20 років. Тут в притулку проживають понад 400 діток з усієї України. Більше сотні з них мають фізичні вади. Саме завдяки Юрію Бойку у малечі є все необхідне. І сьогодні гість приїхав не з порожніми руками. Привіз солодощі конструкторам, як і іграшки та спортивний інвентар. Я дуже радий вас всіх бачити. Я з таким удовольствием завжди к вам приїжджаю. Я з таким удовольствием завжди слухаю. Ви такі молодці. Вы такие молодцы, что держитесь вместе, помогаете друг другу и потом во взрослой жизни. Спасибо вам. Спасибо, Господи! Та гостя діти не відпускають, кличуть пограти в футбол. Все, супер, молодец. Давайте, что организуем, ребят, чтобы приехали, мы их посмотрим в этот... В «Динамо» и в «Динамо» посмотрим на них по подготовке. Угу. Давайте туда вот сейчас в начале апреля организуем поездку вам туда. Посмотрите, как там тренируются. Юрія Бойка діти називають своїм другом та батьком, адже для більшості з них він хрещений. Юрій Анатольович крестив мальчика, називають нанашка. Кому-то хтось говорить, як самий дорогий рідний чоловік, кому-то він друг, а в основному всі говорять, як папа. Сьогодні в Юрія Бойка на одного похресника стало більше. Двомісячного Богданчика охрестили в Свято-Вознесенському Банчинському монастирі. Засновник опозиційної платформи «За життя» певний – покращити демографічну ситуацію в державі можуть соціальні виплати. Їх політик обіцяє збільшити в кілька разів. 100 тисяч за першого дитину, 200 тисяч за другого і 400 тисяч за третього. Це якраз та допомога, яка дозволить молодой семье вот чувствовать уверенность в завтрашнем дне, что ничего такого не случится, и они смогут прокормить своих детей. Я это верну обязательно, потому что это мы уже это было, его надо просто повернуть назад. Говорили в Банчинах и про мир. Его просят и святі отці, и діти. Я прошу Божьего благословения, чтобы Господь всегда допоміг, чтобы побольше добра, тогда не будет зло на нашей земле, в нашей державе,
І саме головне, те, що ми чекаємо від всіх наших добрих друзів, мир. Я желаю, щоб всім дітям було хорошо, щоб не було скарби у дітей, щоб був мир в кожній душі, в кожній сім'ї, в нашій країні. Юрій Бойко підтримав вихованців, бо переконаний, діти мають жити в мирі. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Другий президент України Леонід Кучма сьогодні виступив зі спеціальним зверненням до народу. Закликав усіх прийти на вибори. Кучма наголосив, що цієї неділі маємо нагоду обрати шлях розвитку країни. І зазначив, процитую, економіка в нас нижче плінтуса, машинобудування взагалі сьогодні, можна сказати, не існує. Як будувати збройні сили і потужну армію, якщо економіки немає в нас? Кучма переконаний, що люди добре розуміють, якого майбутнього хочуть для своєї країни, і саме за це закликав проголосувати. Чинний президент Петро Порошенко також вважає, що на кону майбутнє України. У розмові з моїм колегою Олександром Просяником глава держави закликав українців бути пильними і не дозволити підірвати єдність народу. Деякі кандидати намагалися, коли вони зрозуміли, що перемоги на вибори не отримують, намагалися зірвати вибори. І тут і були марші людей, які себе називають націоналістами, а до націоналістів вони не мають ніякого відношення. Це ультрарадикали, які профінансовані або біглими олігархами, або російськими Кремлем. І в цих умовах вони, розуміючи, що їм не перемогти, намагалися просто збити, зірвати вибори. Але активний ентузіазм наших громадян просто не дав їм реалізувати цей сценарій. Україна захистить вибори, Україна захистить волевиявлення громадян, вибори будуть вільними, чесними. Підтримувати закордонного виробника, вбиваючи свого. Українські виробники міндобрив через непідйомну ціну на газ програють конкуренцію імпорту. Закордонні постачальники, зокрема російські, буквально завалюють вітчизняний ринок дешевою селітрою. Та навіть попри це підприємство «Рівне Азот», якому виповнилося 50 років, залишається лідером у західному регіоні. Продовжать тему мої колеги. Центральний пункт управління цеху «Аміак-2». Саме тут починається процес виготовлення мінеральних добрив. Усе автоматизовано. Ось на цих моніторах оператори контролюють процес. Аміак синтезований, виробляється з природного газу. І наша потужність зараз роботи одного агрегата підготовки синтез газу становить 650 тонн за добу. А це, власне, агрегати, де синтезують аміак. Ці величезні конструкції запустили лише місяць тому. До того завод «Аміак» купував. Нині має повний цикл виробництва міндобрив. Основна продукція – два види селітри. Продукція цеху складних мінеральних добрив, вапняково-аміачна селітра, яка є цінним добривом, особливо для кислих ґрунтів, тому що вміст кальцію нейтралізує кислотність ґрунтів. Цій продукції немає аналогів в Україні. Та й за кордоном рівненська селітра користується попитом. Африка, це Австралія, це Нова Зеландія. Куди ми відвантажували цілими судами, це по 25-30 тисяч тонн взагалі суто вапняково-аміачну селітру. Та зараз ці ринки збуту втрачені, бо на підприємстві був період вимушеного простою через захмарні ціни на газ. Заводу вкрай важко конкурувати з дешевою закордонною продукцією, особливо без державної підтримки. Це давальницька схема, і поки вартість природного газу на Україні для підприємств значно відрізняється від тої вартості, яку мають підприємства тої самої Росії, Білорусі, Польщі, Туреччини. В результаті цього собівартість готової продукції в нас виходить найбільша, ніж у інших країн. Тепер рівненські хіміки борються хоча б за внутрішній ринок. Але й тут ціни демпінгують закордонні виробники. Треба створити умови такі, щоб ціна наша продукції на цьому ринку, ціна той же самий, условно говоря, російської, була однакова. То не 75 доларів за тисячу кубов, а у нас 340.
Різниця є? Є. Сьогодні рівня азоту 50 років. Його та Черкаси Азот збудували, аби забезпечити потреби сільгоспвиробників у добривах. Адже великі посівні площі вимагали значної кількості мінеральних речовин. Нині тут щодоби виготовляють 3 тисячі тонн добрив, хоча можуть ще більше. Зараз, вроді, вказалось, в таких складних і жорстких умовах підприємство в такому стані, що по показателям воно достигло найкраще. Практично у нас всі мощності використовуються на 110% від їх проєктних можливостей. Це дуже високий показатель. Підприємство дає роботу 3 тисячам людей. Керівництво каже, зарплата гідна. В середньому 15 тисяч гривень. Та перспективи у рівненських хіміків не визначені. Люди бояться, що завод без державної підтримки знову може зупинитися. Хіміки вміють працювати, знають і хочуть. Єдине, що потрібно створити умови, щоб забезпечити природним газом і збут продукції тоді буде. Частка підприємства в місцевому бюджеті майже 50%. Тож фактично існування Рівного залежить від цього хімічного гіганта. І люди знають, якщо він працюватиме, у місті будуть гроші. Сніжана Садорук, Микола Василюк, подробиці тижня, телеканал Інтер, Рівненська область. Це були подробиці тижня. Я з вами зустрінуся вже в неділю. Будемо аналізувати день голосування. А за кілька секунд спецпроєкт «Подробиці вибору».